Розвів стрибок і висота підкорилася. Так зазвичай відбувається, коли в секторі для стрибків у висоту змагається рекордсменка світу серед юніорів Ярослава Магучих. Титулована дніпрянка розпочала спортивний сезон із гросмейстерського результату – 2 метри. Перший старт для Ярослави пройшов у рідній спортивній школі номер 3. А вдома й рідні стіни допомагають, посміхається спортсменка. Пригалась хорошо в рідному стішорі, тому що з цього місця, мабуть, починалась моя спортивна кар'єра. Я пам'ятаю, як я в дитинстві тут виступала і потихоньку шла к цілі. Поэтому очень понравилось тут прыгать и вспомнилось какое-то детство и такие приятные ощущения на душе. Домашні змагання для спортсменки – перша проба сил після карантину. Ярослава зараз у гарній формі і їй не вистачає тільки змагальної практики, стверджує тренерка дівчини Тетяна Степанова. Ми сьогодні вирішили посоревнуватися з мальчишками, тому що це більш цікаво. І 2 метри – це дуже здорово для початку сезону. Тобто це було як тренування. Тобто соревнуватися поки нігде, і тому використовуємо всі моменти. На чемпіонаті міста Ярослава змагалася поза програмою разом із хлопцями, оскільки результати спортсменки перевищують досягнення її однолітків. 15-річний дніпрянин Іван Литовченко – єдиний, хто зміг скласти конкуренцію спортсменці і також подолав 2-метрову планку. Удовольствие попрыгать с человеком, который прыгает на такой же высоте, как и я. То есть такой соревновательный дух появился. Вот, поэтому, если чаще будет прыгать она, как бы будет намного веселее. Поэтому, когда есть соперники, ну, всегда намного лучше прыгается. Запекла боротьба точилася і в секторі для потрійного стрибка. За результатами 6 спроб у чоловіків далі за всіх стрибнув Олександр Попко. Втім, переможний результат 15 метрів 25 сантиметрів не зовсім задовольнили спортсмена. Много роботи впереді. Я думав, буде просто прыгнути 15-40, 50, як стандартно з полурозбіга я прыгаю. Думав, ну, приїду, прыгну. Оказалось, не так просто, дуже складно доліз ці 15-25. У потрійному стрибку результат залежить від швидкості і сили, каже переможниця жіночого фіналу Анастасія Колоті. Є два види прыжка – це скоростний і силовий. У мене ще 50 на 50, але вот этот лучший результат, який я показала, – це силовий прыжок. Стараюсь как-то это все объединить, потому что как бы без скорости и далекого прыжка не будет, и без силы тоже как бы далекого прыжка не будет. Поэтому скорость и силу нужно объединять для того, чтобы получилась конфетка. Для кращих легкоатлетів Дніпра наступні старти вже незабаром. 6 серпня у Луцьку розпочнеться юніорський чемпіонат України. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».